Всім привіт, народ! Слава Україні! Вчора ми відсіяли першу площу буряку. Ви всі чітко бачили, я вам показав, розказав, що як до чого. Благополучно приїхали додому. Ну, відносно, дивіться, злапуємо калабаньку. Оп, та лапав сівалку. Вщент. Хто тут домив, я не знаю. Менше з тим, нині балачка зовсім не про то. Нині до мене приїде хлопака. Зараз я вам розкажу. Так, я вже нині в Кашкеті. Значить, певно буде весна. Сьогодні до нас приїжджає Віктор. І сьогодні ми... Ну, я вже вам розказував про нього, що він знає про навігації все і навіть більше. Особливо про навігації джундірівські. І сьогодні ми знову почаклуємо трошки над моєю навігацією. Попробуємо трошечки удосконалити її в роботі. Буде дуже цікаво, на мою думку. Я зараз відчеплю сівалку, щоб вона нам не заважала. І якраз десь вже Віктор в дорозі. І попробуємо вам все показати, все розказати. Що, як, до чого і на що. Добре, я певно двома руками не зможу її відчепити, так щоб вони ще... Мушу виключитись, щоб, вам... щоб нічого не начудити з сівалкою. Проблема в джонові. Ага. З... І що? З... Відключення секцій? Відключення секцій, так. Щоб... Ну, я мучився, і я так фактично в себе і до кінця її не виставив, так що вона чітко мені відключала. Вона в нас десь так, рядок два пересіває. І матьо за ноги, я закрив на то очі і все. Мені достатньо того, що вона цей, що вона відключає взагалі. Ну, якби не було широка сівалка, і воно своє. Ну, ми на вході 20 см не досівали, на виході пересівали рядок. Я думав, що окремо така антена продається рогата, то просто роги доставляються і все. Ну, тобто на будь-яку антену, от, наприклад. Вже тепер правдивий олень, де з рогами. Ай-ай-ай. Так, треба гратися. Я розумію, що в чому історія. Я думаю, що у нас все одно з тим МТЗ скоро все скінчиться. Якщо дожиємо до розкидача мудрого, то нам мудрий розкидач закриє питання, які закривають нам два розкидачі і... І де по всьому. Я ніяк не маю, чесно скажу, не маю ніяк часу подивитися відео з розкидачами. Бо воно дуже довге. Я так розумію, що ніхто не має часу. Ні, зараз просто поки посівна, бо я скажу, поки посівна, то... Я, чесно кажучи, очікував, що буде... Зараз виключено, так? Так, зараз виключено. Чесно кажучи, очікував, що буде більше цікавості до тої теми, але я так розумію, що за рахунок того, що відео вийшло дуже велике, то... Ні, відео, ну, типу, ну, як на мене, навпаки, чим більше, тим більше. Ми старалися по максимуму показати все, що було. Тепер де рогатий джинджір. Мені для себе, типу, супер цікаво, але... Посівно, як посівна закінчиться, то я ще... Обов'язково. Посівна закінчиться, то обов'язково. Я вже кажу, що хочу, не можна такого казати перед клієнтами, але вже хочу дощу, щоб трохи відпочити. Завтра буде дощ. Певно. Так, був джундір простий, а став рогатий. Thank you.
спокійно проводити. Так, що, Віктор поїхав, антенну поставили. Сьогодні ми толком нічого не побачимо на новій антені. Вона і так стара нормально водила, якщо враховуючи до уваги культивацію. Ми то вже побачимо на буряках. Коли буде посів буряків в нас, ми вже чітко побачимо різницю, як він буде тримати лінію, як він буде тримати стик на сівалка від сівалки, особливо стик, коли буде заправка сівалки, тобто пройде там пів години, тоді на SF першому стик пропадає. На SF третьому, в принципі, тримається, а на РТК я ще не знаю, як то воно буде. Ну, коротше, стоїть тепер рогата антена, їдемо в поле, а далі будемо виділи. От такі часом бувають коломейки. Поховали Юмза, купав тут нам рова коло бази. Тепер не годим витягнути. Наш дієчик таки моцний, і то навіть дуже. Випадково попав на дійство, наші сусіди запускають апарата по технології Култан для внесення касу так званими ін'єкціями. Ну і просто дуже цікаво було глянути, та й думаю, стану, зазніму відео, що й вам покажу. Пшеничка у них цікава. На минуточку. Дуже крутий апарат. Дуже мені цікаво подивитися в дії такого агрегата. Технологія Култан в дії. Цікаво. А? Такі от ін'єкції, доволі не глибокі. Ну, цікаво. Так, народ, всім привіт. Не знаю, чи то початок якогось нового відео, чи то я доліплю до якогось вже існуючого, скажімо так. Менше з тим, маємо другу ночі. Збираємося їхати в поле. Завтра на вечір нам обіцяють дощик. Треба ще підтягнути кілька площ. Тому що вони ще з весни не рухані зовсім. І треба хоч чуть-чуть їх перемішати, щоб потім після дощику вони могли розробитися доволі непогано. Парніки заправили мені трактора. З'їхали недавно тільки.
Ось, і я зараз добратися, скажімо так, до роботи. Сьогодні працюємо 940-м і каратом. Прохолодно. Добре, нема що. Добре, народ, їдемо в поле. Там в полі закрутимося. Будемо щось просто показувати. Будемо щось знімати. Коротше, буде якийсь контент. Так. Добре, народ. Ну що, народ, працюємо. Виставились. Пройшли трохи. Кілька кругів, то я вже зробив, фактично, так дай Боже. Вже зробив 8 гектарів. Маємо 4-ту ранку. Робота йде нормально. Пилить трохи вже. Хтось скаже, може запізно, але я скажу. То я все так, в принципі, кажу, але так все і стараємося зробити. Попали ми в чітко в той самий момент, коли треба заходити, бо якби ми зайшли скорше, то було б, наліпили б коників, а так якраз земля розробляється. Земля розробляється майже в ідеал, в кращих традиціях карата. Дивіться, що тут твориться, яке тут рихлення, який тут рельєф. А ось, то є груда, звичайно, питань нема, але ця груда абсолютно спокійно забирається Європаком, компактором від компанії Лемкін. Тут планується посів цукрових буряків. Певно буде одне з наших екстремальних полів, тому що посів тут буде трошечки печальний, я вже бачу. Ну, але може дасть Бог пронесе і горнути сівалка не буде. Ну, принаймні ми для того все зробимо, щоб вона чітко нам посіяла і в нас не було ніяких претензій до посіву. Ось, ну, працюємо в звичному темпі, в звичному режимі, не спіша, 10 км на годину, 10-11, спокійно собі трактор йде. Дуже горбисте поле, верніше, поле таке посереднє, а оця ділянка, яка попалася мені, дуже горбиста, є горби до 15 градусів. Так що під горбики трактору трохи важкувато, але він собі справляється з поставленими задачами. Я думаю, що я вже наступного разу в цьому відео включуся в одному з своїх самих улюблених моментів, за що я так люблю нічні зміни, так це за світанки. Я вже неодноразово то розказував, неодноразово то казав. Світанки – то тема, то так класно, то такий момент просто суперовий. Дуже люблю. Дехто може зі мною поспорити і сказати, що заходи сонця нічим не гірші, ніж сходи. Спірне питання, тому що є один нюанс. Захід сонця бачить дуже велика кількість людей, а світанки бачать одиниці. Або ті, хто дуже ранку встає, або ті, хто ще не лягав. Так що тут якась така загадковість є в світанку. Ну, включимось, побачите. Так, в нас потихеньку починає світати. І ми вже завершуємо дану площу. Лишається обійти тут поперечку і ще слід з другого боку. І виходить, будемо переїжджати. І якраз зараз секунду. І якраз починає світати. І якраз зараз доїдемо до кінця. Виїдемо якраз на горбочок і я вам зніму дуже гарний краєвид. Так, маємо 6-ту ранку. За вікном збирається сходити сонце. Правда, сходу сонця ми можемо і не побачити, тому що починає хмаритися на вечір дощ. Ну, але ми сьогодні не про то. Сьорбаємо кавуську.
відпочиваємо. Романтика. Не життя, а казочка. Трошки перепочинемо і будемо переїжджати на інше поле. Якраз довершуємо. Лишився ще один прохід. І переїжджаємо. У нас ще є три поля, які ще з весни не рухані. Як три поля? Три ділянки, скажімо так. Одне кусок поля там, де під кукурузу, і там ще кілька паїв. Ми його рахуємо як одним чи полем, чи одним кластером, які теж треба зробити. Може, ще надумаємося на посів гороху цього року. Будемо бачити. Було б цікаво ще разок спробувати. В принципі, культура цікава, ну, заради попередника, чи під ріпак, чи під пшеницю. Ну, про то ми поговоримо якихось майбутніх відео. Йдемо на двір, подивимося, що ми за цю ніч зробили, як робилося, поговоримо трошки і їдемо далі. Дивіться, на якому сьогодні мальовничому полі ми працюємо. Тут лісок, там долинка, там вже сусіднє село. Сонце зараз буде сходити якраз. Якраз той момент, який я саме більше люблю. Тишина. Якщо би заглушив трактора, то би було чути, як пташки співають. Краса. Черешні починають цвисти в лісі. На такі моменти треба звертати увагу народ. Так. Ну, а тепер по суті. Після того, як ми сіяли буряк в Романа, в мене закрадаються великі сумніви, що ми на цьому полі якісно підготуємо ґрунт. Дуже груба січка. Вона не перегнила, не перемерзла. За груду я не переживаю. Груду ми розіб'ємо компактором. Тут проблем нема. Мене більше лякає січка. Мене більше лякають от такі корінці нашої падалиці. Мене більше лякають отакі от бурянці. Так карат підрізав, так карат перемішав, так карат зробив красоту. Принаймні все, що він міг зробити, то він і зробив. Питань нема. Я б сказав навіть лялька, але під монопіл можуть бути проблеми. Я не знаю, правда, як воно буде. Ну, мені здається, що проблеми нас можуть чекати, і я щось починаю переживати. Може таке бути, що ми би ще сюди зайшли джокером після дощу. Сьогодні ввечері обіцяє дощик. Ніби десь на сутку, на півтора, де легенький падав дощик. Так що побачимо після дощу. Треба де приймати рішення, може дійсно є смисл сюди загнати ще джокера. Він тут все додатково ще перебив, перемішав. Ну, побачимо. Чекаємо наразі дощу, а далі після дощу подивимось, що з того всього буде. Спеціально сьогодні заїхав сюди, щоб встигнути до дощу зробити. А далі, як то кажуть, будемо приймати рішення. Карат йде сантиметрів на 15-17, напевно. Спеціально трошечки зробив глибшу культивацію, тому що треба нам додатково перемішати той об'єм, який в нас є, і треба нам по максимуму було сховати оці наші огріхи. От така штука буде горнути та сівалка. Ну, маємо надію, що дощик щось поміняє. Січка може і проходити, а от такі речі можуть лишатися, і то є проблемою. Ну, як то кажуть, будемо мати досвід. Добре, народ, їдемо далі. Я думаю, що чекати сходу сонця сенсу нема. Ми його тут можемо прочекати ще хвилин з 30.
А за 30 хвилин я вже буду на іншій ділянці поля, верніше, на іншому полі вже буду, так що може злапим, може не злапим. Побачим. Ну, гарно, гарно тут. Краса, яку не опишеш словами. Так, нарешті зійшло сонечко. Краса. Ми майже доїхали до поля. Але я вирішив таки зупинитися, показати вам ще одну таку дуже-дуже класну штуку. Теж часом люблю тако посидіти, поглядіти. Давайте вийдемо, подивимося. Дивіться, яка роса на пшениці. Краса. Завжди треба дивитися якісь інші речі поміж буденності. Так, зробили ми черговий кусочок. Ось там вдалині вже виїхали на дорогу. І їдемо далі. Таких кусочків нас ще чекає. Раз, два, три, чотири, п'ять ще кусочків. До дощу мав би встигнути. Ну, побачимо, звичайно, чи встигну, чи ні. Так що залишайтеся на каналі, залишайтеся відео і дізнаєтесь, чи я встигнувся до дощу, чи не встигну. Я таки думаю, що я мав би встигнути. Так, народ, продовжуємо працювати. Лишилося мені ще оцей кусок і ще один кусок зробити, в загальному ще десь гектарів 8. І будемо, може, правда, будемо ще лягати спати. Маємо вже пів четверту обіду чи дня. Добряче вже замучився, але нічого. Хочу докінчити, тому що ввечері однозначно вже буде дощ. Він вже і в день пускався по чуть-чуть. В принципі, навіть порохи ще не прибило, так що ми ще працюємо. Зупинятися нема часу, бо реально хочу встигнути. Якщо ще мені гектарів 8, ще з переїздом, то годинки ще 3. То вже десь буде впритик до дощу, так що я стараюся по максимуму швидко все зробити. Працюємо далі, маємо вже майже 6 вечора. Де той годинник? 5:30 майже вечора. Ми вже працюємо на останньому, на крайньому шматочку на сьогоднішній день. Я вже вижатий як лимон, сижу, куняю, спати хочу капець. Але нічого, я ще дотягну ту годинку. Тут більше і не лишилося, десь гектара 4, більше ні. Десь на добру годину роботи. Я витримати, то витримаю, але ось там вже лізе на нас хмара така нічогенька. І звідти вже може прийти дощ. Так що, як то кажуть, діло пішло на хвилини, а не на години навіть. Нічого, якось дамо собі раду. Скільки я тут вже зробив. Я тут зробив вже майже 3 гектари. Значить тут нема ще 4. 4 не лишається. Добре, працюємо далі. Коротше, народ, ось так воно зробилося. Нарешті я завершив той кусочок. І погода витримала. Та хмара так і висить. Напевно, чекала на мене. Поки я зроблю. Там вон хлопці красеним бігають, ще 150. Гарний апарат. Так, народ, ну дивіться, зробилося такого не конче мудро. Груда, вона ще розіб'ється, якщо треба. Плюс до того, якщо та хмара такий дощик принесе, то ми тут розробимо до ідеалу.
в принципі, буде на даній ділянці досіяти соя, то ми ще маємо час. Ми ще зробимо. Хмара так і висить. І ніц тут не зробиш. Ну, але обіцяють на 8 годину дощик, так що... Я таки думаю, що буде дощ. Добре, народ, я ще тут доробляю поперечку і їду спати. Від таких темпів можна здохнути. Але нічого, прорвемося. То, що я хотів, то я зробив. Так що, їдемо на базу. Так, все, нарешті ми на базі. Чесно кажучи, ледве доїхав. Спати хочу капець. Добре, народ. Багато не будемо балакати. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки. Слава Україні, слава Збройним силам України. До нових відео.